Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» повідомляє про те, що новий звіт під назвою «Перетворення сільського господарства на зброю» міжнародної юридичної компанії Global Right Compliance наводить докази того, що Росія заздалегідь планувала системне розкрадання українського зерна і використання коштів, вилучених від його продажу, для фінансування війни проти України та окупації. План Росії названий у звіті широкомасштабним та організованим, і він передбачав викрадення 12 тисяч тонн зерна на день загальною вартістю 1 мільярд доларів на рік. Завчасна підготовка до вивезення зерна з України свідчить про попереднє планування у безпрецедентних масштабах. Ця підготовка почалась задовго до російського вторгнення у лютому 2022 року. Як зазначено у звіті, міжнародні експерти вважають такі дії перетворення зерна на зброю, адже вони обмежують постачання збіжжя до нестабільних з точки зору продовольчої безпеки країн. Відтак, Росія своїми діями з великою ймовірністю вчинила ще один воєнний злочин, і він вже стосується розкрадання відповідного збіжжя. Далі, відповідна організація очікує, що цей звіт стане частиною подання до Міжнародного кримінального суду щодо воєнного злочину моріння голодом, який вчинила Росія. Кореспондентка The Independent Арпан Рай пише про результати звіту. Росія активно готувалась вкрасти зерно і позбавити українців їжі за місяці до того, як Путін наказав провести вторгнення у 2022 році. Існує велика ймовірність, що Росію визнають винною у воєнному злочині через дії, і про це говорять автори звіту. Катріона Мердок, партнер компанії, яка в інтерв'ю британському виданню «Індепен», також заявила: Росія не лише застосувала багатосторонній підхід, взявши в облогу цивільне населення, знищивши критично важливу інфраструктуру, але й заздалегідь спланувала захоплення та розкрадання сільськогосподарських товарів у рамках підступного плану. Москва спровокувала глобальну продовольчу кризу та застосувала напади на сільськогосподарський сектор України як тактики ведення війни. Коментуючи появу звіту, Гай Ферховштадт, колишній міністр Бельгії, прем'єр, і депутат Європарламенту, він зазначив наступне. Міжнародне право має більше значення, ніж будь-коли. Навіть конфлікт і війна зв'язані правилами, правами та стандартами, але тільки якщо міжнародна спільнота забезпечить, щоб вони ефективно застосовувались від Києва до Гази. Своєю чергою, американський історик і професор Єльського університету Тімоті Снайдер на своїй сторінці у мережі X процитував одного з авторів звіту – Юсуфа Саїда Хана, старшого юриста вищевказаної компанії, який зауважив: «Систематичне перетворення українського зерна на зброю, яке ми документуємо, є безпрецедентним у сучасній історії, потребує надзвичайно складного попереднього планування. Такі дії умисно спрямовані на позбавлення продовольства цивільного населення третіх країн». Independent також нагадує, що Росію у жовтні цього року не обрали до Ради з прав людини ООН, попри спроби заманити африканських союзників та інші дружні країни вкраденим українським зерном і зброєю в обмін на їхні голоси. Загалом, якщо проаналізувати цю аналітику видання «Голосу Америки», то ми можемо підійти до того, що російське керівництво так воно може отримати ще одні ордери на арешт від Міжнародного кримінального суду, так, за те, що, викрадаючи українське збіжжя, Росія планувала заморити українцям голодом і таким чином вчинити ще один акт геноциду проти нас. Тому будемо знову ж таки сподіватися на те, що Міжнародний кримінальний суд, він якнайшвидше буде розслідувати ці воєнні злочини Росії, і по цьому факту диктатор
Путін і всі ті покидьки, які виконували вказівки цього набіженого дідуся, вони мають отримати відповідні ордери і у подальшому понести справедливе покарання у міжнародному, знову ж таки, порядку. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!